Рік 1995. Автомобіль року «Фіат Пунто Січень». Поговоримо про книги. Квентін Вілсон прочитав море всяких книг і має схильність вставляти у звичайну розмову довгі і незрозумілі цитати з Шекспіра. З іншого боку, у моєї дружини на тумбочці тільки класика «Пенгуін» з помаранчевими корінцями і все про жінок у капелюхах з дивною сіткою, що через неробство розгулюють маковими полями. Це гарне читання перед сном, але тільки якщо потрібно швидше відключитись. Суботній день листопаду переходив у вечір і широкі безкрхр, а з Квентіновими книжками мені доводиться по вуха зариватися у словники, шукаючи кожне слово. «Святі небеса» – цей хлопчик читає Чосера для душі. У моїх книжок на обкладинці обов'язково намальовано підводний човен чи реактивний винищувач, а всередині повно славних хлопців, які, здається, ніяк не можуть перемогти, але на останній сторінці таки перемагають. Мені подобаються сюжети, а Харді не побачить сюжету, навіть якщо той вискочить на нього з кущів та відкусить п'яту. Я вважаю, що хороша лише та книга, яку неможливо відкласти. Якось я пропустив свій літак спеціально, тому що сидів удома і дочитував «Червоний шторм». І якби до мене в спальню, коли я перевалив за половину адвоката диявола, увійшла принцеса Діана, в чому мати народила, я не відірвався б навіть на те, щоб сказати їй зникнути. А ось дружина у мене витратила 2 роки, саме роки на читання «Диких лебедів», роману про якусь дамочку в Китаї, яка має доньку, яка зібралася переїхати в іншу країну. Неймовірно захоплююче. «Я сміявся», – пише він там. «Я плакав. Я багато чого дізнався. Я роздягнувся догола і крутив кульбіти перед шаленілими сусідами. Наша людина». Загалом «Проклепаний» – це розповідь про життя людини, яка щоранку відправляється на завод General Motors у Флінті, штат Мічиган, де збирають автобуси та вантажівки. За ідеєю, звичайно, у цієї книжки має бути помаранчевий корінець, але, на щастя, це не так. Оскільки, якби воно було так, я б і не дізнався, чим відповів General Motors на японську загрозу. Ну, тобто, американські машини продавалися з рибними сендвічами під водійським сидінням і банками з-під коли, що деренчать у дверях, і концерн вирішив робочим час зрозуміти, що планку якості потрібно тримати вище. Робочі ж були загалом з граєю обкурених ідіотів, які думали тільки про щотижневий чек і про те, скільки пива вдасться заковтнути в обід, і тому рішення дирекції найняти людину ходити в костюмі кота вздовж конвеєра і поганяти роботяг виглядало дивно. Ще дивніше, що йому вигадали ім'я Хауї Мейкем. Чи вигадали не менш дивну штуку – розставити по заводу здорові електронні табло. На них людям показували, скільки вироблено, скільки продано та інше таке, але ще на них писали гасла. В один день напис на табло говорив «Якість – станова жила майстерності». В інший – техніка безпеки, гарантія безпеки, але Хемпер зберіг сарказм для того дня, коли, визирнувши з-під днища сімейного пікапа, побачив на табло девіз «Обтискати заклепки. Це весело». Далі Бен гадає, чи висять на каналізаційній станції щити, які повідомляють асенізаторам «Качати лайно – це весело». І питає, чому слабоумні педики, які вигадали це гасло, якщо вони думають, що клепати – така вже веселість, не збігаються в обідню перерву до конвеєра розважитися від душі. Крім того, Хампер наїжджає на хлопців типу Спрінгстіна та Джона Кугара Меленкампа, запитуючи, що вони знають про щоденну чорну працю. Бен вважає, їх потрібно змусити писати про те, в чому вони розуміються. Наприклад, про кокаїнові оргії, чорну ікру та податкові махінації. Я прочитав цю книгу як виняток, тому що я цікавлюся автомобільною промисловістю. Але я раджу її всім, навіть тим, хто жодного разу не був на автомобільному заводі і зовсім не збирається туди потрапити. Я пробував умовити Квентіна прочитати її, але оскільки перше слово там «мертвий», а не «африкати», він сказав, що не буде заморочуватись, і запитав, що нині пишуть про Дженет і Джона.